Але варто зауважити, що наразі Служба безпеки налічує приблизно 15 тисяч співробітників. Ця кількість в декілька разів перевищує аналогічну кількість співробітників спецслужб декількох розвинутих європейських країн. Як на мій погляд, треба брати не числом, а все ж таки професіоналізмом. І додаткове джерело фінансування шукати в скороченні кадрів. Бо погодьтеся, ви самі фактично відповіли на те питання, що наразі Служба безпеки не може продемонструвати ефективних проведених операцій як на території України, так і безпосередньо на території потенційного супротивника. Якщо вважати ефективними так звані операції щодо, прости господи, терористів Савченка і Рубана або перекладача Єжова, так це, скорше, знаєте, імітація бурхливої діяльності, ніж реальна робота контррозвідки української держави. А ликвидация боевиков на территории оккупированного Донецка? Наведіть мені хоча б одну успішну операцію Служби безпеки чи, можливо, Головного управління розвідки Міністерства оборони. Ну, возможно, они не берут на себя, да, официально? Знаєте, пане Романе, вони брали на себе повідомлення про те, що там діяв такий собі розвідник Матюха, що викликала істеричну реакцію як бойовиків, так і українського суспільства. Розповідали про причетність української сторони до підриву Мотороли, але це не відповідає дійсності. Я поясню чому. Згідно мінськими домовленостями, протиборчі сторони не мають права проводити відповідні акції, тобто мовиться на увазі подібні, на територіях потенційного супротивника. Тобто не та сторона, ні наша не мають права на проведення акцій фізичного усунення ватажків бойовиків. І всі ті заяви про те, що ми провели там на окупованих територіях операції з ліквідації Гіві і Моторола, це літературні твори, знаєте, це белетристика, легкі шпигунські романи, які мають з дійсністю, доволі, скажімо так, небагато спільного.